Фанати макулатури є всюди. Не дивуйтеся, навіть в Об'єднаному Королівстві. Незважаючи ні на дощ, тому що я повністю мокрий. Тут ніхто цього не дотримується, тут всі переходять дорогу на навмання. Але з іншого боку, ти стаєш трошечки таким правопорушником мінімальним. Привіт, друзі! Вітаю вас в наступному випуску «Бродяги». Сьогодні ми будемо блукати Лондоном, захоплюватися усім, що побачимо довкола. І теж я хочу з вами підняти одну дещо глибоку тему. Тобто тема, яка стосується не просто мандрів, не просто англійської мови, а чогось глибшого. Тому сьогоднішній випуск, він буде такий і пізнавальний, і розважальний, і туристичний. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви знаєте, що потрібно зробити. Ось там є посилання. Класніть, аби не прогавити жодне відео. Ну що, нумо до мандрів. Хочу вам показати, як потрібно переходити дорогу в Лондоні. Тобто є спеціальна така штучка. Ми тиснемо кнопочку і засвічується wait, що означає чекати. Чекаємо, поки не загориться зелене, і тоді переходимо. Але відверто вам сказати, тут ніхто цього не дотримується. Тут всі переходять дорогу на навмання. Стосовно світлофору, тут справді ніхто не хвилюється. Тобто люди переходять дорогу на навмання. Я спершу кілька днів сам притримувався цього принципу і натискав кнопочку, чекав, залишався самий на ділянці очікування, і тому мені це не сподобалося. Всі переходять, поліція навіть не звертає на це уваги, їм паралельно повністю. Бачите, Лондон з одного боку виховує в тебе вічливість, толерантність. Ти пропрацьовуєш таку рису, як терпіння, ти вчишся у британців терпіння. Але з іншого боку, ти стаєш трошечки таким правопорушником мінімальним. Бачу, що навіть в багатій Британії теж хтось робить бізнес на макулатурі. Так що фанати макулатури є всюди. Не дивуйтеся, навіть в Об'єднаному Королівстві. Ви, напевно, знаєте славнозвісне слово e-bicycle, що означає велосипед. Але можна і так сказати, і в Британії частіше кажуть cycles, тобто велосипеди. A cycle, один велосипед, або cycles, множина. A bicycle, a cycle. Bicycles, cycles. Чому б і ні? Why not? Хочу дістатися пішки до Tower Bridge, тобто так званий славнозвісний міст. Щоправда, далеко, вже кілометрів 3 крокую пішки, але одночасно насолоджуюся всіма цими виглядами. Зверніть увагу, як класно. Ось позаду мене бізнес Лондон. Про це буде окремий випуск. Наразі ми йдемо на міст для того, щоб порозмовляти з вами про одну особливу тему. Відверто вам сказати, вже крокую близько години на цей Tower Bridge. Якщо ти хочеш досягнути якоїсь цілі, незважаючи ні на дощ, тому що я повністю мокрий, незважаючи ні на що, треба йти. Тому що якщо людину може зупинити дощ, там чи погана погода,
від якоїсь мінімальної цілі, навіть просто піти там позайматися спортом чи десь з друзями зустрітися, то шанси дуже малі, що цій людині вдасться вивчити англійську мову, чи вдасться чогось досягти. Часто чую від друзів та знайомих, далеких знайомих, мовляв, та я не йду сьогодні, то якийсь такий дощ, якийсь такий туман. Ну, шкода, реально шкода, тому що якщо людину стримують такі мізерні речі, такі мізерні перешкоди, то це означає, що людина не може вийти зі своєї зони комфорту. Якщо вона не може це зробити, це означає, що результатів не буде і досягнути чогось дуже важко. Тому подолайте себе, переборіть себе. Якщо ви хочете чогось досягнути, пахайте над собою. Виходьте за межі зони своєї, свого комфорту, тому що за межі своєї зони комфорту, так буде правильно, соловіною. Так, ми перейдемо дорогу. Ай. Нарешті я підійшов до Tower Bridge, славнозвісний. Піднімаюся зараз на нього. І потихесенько будемо з вами про щось цікаве спілкуватися. Але мушу піднятися, аби повністю пройнятися атмосферою Tower Bridge. Погода сьогодні така по-справжньому британська. Дощик, вітер. Надихаюче. Хочеться з вами трошки про філософські теми порозмовляти в таку погоду. Насправді, дійсно, я хочу з вами порозмовляти про дещо глибоку тему, тому що ми зараз перебуваємо на мості, де близько 2 тижнів тому стався теракт. По цьому мості прогулювалися сотні людей, і раптом зненацька чоловік з ножем накинувся і зарізав 2 людей. І ось уявіть собі, що ви були серед тих людей, які 2 тижні тому прогулювалися якраз цим мостом. Там спіймали цього чоловіка, там його розстріляли, і це все було ось там. Але до чого я це розмовляю? Уявіть собі, що ви 2 тижні тому прогулюєтеся якраз по цьому району, і ви стаєте свідками цієї події. Тобто ви розумієте, що ви йдете вулицею, ви гуляєте Лондоном, ви захоплюєтеся тим, що ви тут бачите, ви вражені, ви в ейфорії, і раптом зненацька 2 людей втрачають життя. Чи це не спонукає вас задумуватися про цінність? Або які є цінності людського життя? Мене особисто спонукає. Тобто, після таких подій хочеться роздумувати про те, що реально в житті найважливіше. Або як реально в житті бути щасливим. Саме тому я вирішив зачепити цю тему. Тобто, що допомагає мені особисто бути щасливим? І чому потрібно деколи робити такі переосмислення або якісь інсайти, тобто переглядати цінності в своєму житті. Просто відверто кажучи, я спілкуюся з багатьма людьми, тому що займаюся ютубом і пересікаюся часто з людьми, і ми піднімаємо цікаві топіки. І мені дивно, що для багатьох людей найбільші цінності в житті, вони якісь, здавалося би, такі дурнички. І тобто багато людей відверто кажуть, що найцінніше для мене це є гроші. Тобто я буду ціле своє життя заробляти гроші, щоб потім там в старості сісти собі, їсти ікру ложками. Або хочу побудувати там високий 4-поверховий будинок, аби мені всі заздрили. І він прямує до цієї цілі усіма силами. Дехто каже, що реально хоче досягнути якогось статусу, шани, становища. Тобто для них дуже важливо, аби люди до них на вечір з перепрошую. І це найбільший дар в їхньому житті. І поки вони не досягнуть цього, там, чи грошей, чи становища, ці люди, вони нещасливі. Видно, вони так прагнуть цього. Вони не радіють, вони не задоволені тим, що відбувається зараз в їхньому житті. Але, відверто кажучи, я хочу порозмовляти з вами про те, що найцінніше, якщо взяти цю подію, що ти йдеш, ти маєш свої амбіції, свої цілі, і раптом зненацька тебе забирають це все, то найціннішим в нашому житті – це є безпосередньо наше життя. Ціннішого, ніж наше життя, немає. І деколи, знаєте, треба знімати навушники, ідучи вулицею, і трошечки роздумувати про те, що в мене в житті є,
що робити зі своїм життям, реально, що є найцінніше в моєму житті. Тому що якщо не роздумувати, то можна так, по суті, і промарнувати своє життя повністю. До речі, згадав приклад, просто от розповідаючи вам про це, згадав приклад про Дейла Карнегі. Він розповів ситуацію про одного мільйонера, який там, якихось там 800-х роках в Америці, в США мав мільйони, його бізнес рухнув, і він думав про те, щоб зробити суїцид. І здається, він вже купив шнур і йшов робити суїцид, там була зебра, і йому назустріч на такому візочку їхав чоловік, в якого не було ніг, і він каже тому чоловіку, і так подивився на нього вгору, і каже: «Хіба сьогодні не чудовий день, не чудова погода, чи не так?» А цей чоловік вже йшов робити суїцид. І він так дивиться, а в нього немає ніг. І він каже, і він думає, цього чоловіка немає ніг. І він каже, що сьогодні чудовий день. У мене все є. Тобто в мене є ноги, в мене все є, і я збираюся зробити суїцид. Так. Деколи ми дійсно не помічаємо те, що в нас, по суті, все є для того, щоб бути щасливими, але ми просто... просто цього не помічаємо, і деколи ми це не цінуємо. Найцінніше, що ми маємо, це реально просте ще. Це є наше життя. Тобто це реально найцінніше. І деколи потрібно дійсно зупинитися і подумати, що є багато речей, які ми повинні цінувати. Ось. Теж хочу з вами поділитися одним моментом, який допомагає мені особисто бути щасливим. Або зберігати позитивний настрій, скажімо так, тому що для щастя потрібно трошки більше, ніж це. Але один з моментів, який мені допомагає, це є, я вчуся бути вдячним. Тобто, я кожного ранку, коли йду там вулицею кудись чи прокидаюся, я хочу бути конкретним стосовно кількох речей, через які я вдячний. Тобто, це можуть бути прості речі, але я вдячний за це, я вдячний за життя, я вдячний, що я здоровий, я вдячний за свою сім'ю, наприклад. Я вдячний, що сьогодні я зняв відео, наприклад, я вдячний, що я можу ходити. І коли я бачу реально, за що я можу бути конкретно вдячним, тоді мені це приносить задоволення і радість, і щастя. Я починаю цінувати життя більше. Тому що деколи, знаєте, оця метушня, яка є навколо, вона може відволікати нас. І ми можемо не помічати тих речей, які, здавалося б, можуть справді нас зробити щасливими, або радісними, або підняти настрій. Тому деколи, друзі, я вам раджу зупинитися, пороздумувати реально, за що ми можемо бути вдячними. Тому що життя — це така річ, коли ти дійсно можеш приїхати в Лондон, насолоджуватися чудовими пейзажами, панорамами, і через кілька хвилин відбувається страшна подія. І класти якісь амбіції такі, там, мовляв, заробити мільйон доларів, становище і так далі, і відкладати своє щастя, і бути постійно невдячним, нерадісним, і так далі. Я гадаю, що не варто марнувати життя на ці речі. Але, звичайно, що вам вирішувати. Я ділюся своїми поглядами, суб'єктивними чи об'єктивними, знову ж вам вирішувати. Просто хотів поділитися думками в голос. Ось. Тому цінуйте те, що маєте, будьте вдячні. Зробіть для себе просто такий експеримент. Впродовж 14 днів, кажуть психологи, що за 14 днів людина починає звикати до чогось. Впродовж 14 днів дякуйте за три конкретні речі, які ви маєте в житті. Наприклад, це ваша сім'я, ваше здоров'я. Чогось ви досягнули, можливо, не дуже глобально. Але просто будьте вдячними і собі кажіть: «Так, я дійсно вдячний за це». Я вам гарантую, що... можливо, ви не станете абсолютно щасливими, але ви в будь-якому випадку станете більш радісними і отримаєте більше задоволення від життя, ніж якщо будете прагнути чогось великого і не бачите все, що відбувається навколо вас прямо зараз. Холодно вже. Напевно, буду завершувати цей ролик. Трошечки ми з вами поспілкувалися про глибші теми, аніж просто Британія. Іду пити чай, грітися і роздумувати.